Карел Чапек Війна з саламандрами. Ікс попереджує, Очевидно, не без впливу пророчої книжки Мейнарта Літературний і мистецький авангард у культурних центрах проголосив Після нас хай прийдуть саламандри. Майбутнє належить саламандрам. Саламандри. Це культурний переворот. Хай у них нема свого мистецтва. Та принаймні вони не обтяжені ідіотськими ідеалами, зашкарублими традиціями і усім отим трухлявим, нудним педанським мотлохом, який називали поезією, музикою, архітектурою, філософією і, взагалі, культурою. Спорохні старечі слова, від яких із душі верне. Тим краще, що вони досі не заразились пережовуванням віджилого людського мистецтва. Ми створимо для них нове. Ми, молодь, пробиваємо дорогу майбутньому всесвітньому саламандризмові. Ми хочемо бути першими саламандрами. Ми саламандри завтрашнього дня. Так народився в поезії молодий напрям саламандріанців. Виникла тритонічна на три тони музика і пелагічний живопис, що надихався багатством форм світу медуз, морських зірок та поліпів. Крім того, в берегових спорудах саламандр відкрили нове джерело краси й монументальності. Нам остобісіла природа, лунала з усіх боків. Дайте нам замість давніх хаотичних скель гладенькі бетонні береги, романтика вмерла. Майбутні континенти будуть окреслені прямими лініями і перероблені на сферичні трикутники та ромби. На місце давнього геологічного світу – Має пройти світ геометричний. Одне слово, з'явилось щось новітнє, щось гідне прийдешності, нові духовні сенсації, і маніфести нової культури. А ті, хто не здогадався вчасно ступити на шлях майбутнього саламандризму, з прикрістю відчували, що прогавили свої шанси, і металися за це, проповідуючи чисту людськість, повернення до людини і до природи та інші реакційні тенденції. У відні обсвистали концерт тритонічної музики. В паризькому салоні незалежних хтось невідомий порізав ножем палагічну картину. Одне слово, саламандризм переможно і невтримно простував уперед. Звичайно, не бракувало й ретроградських голосів, що виступали проти саламандроманії, як казано тоді. Найпослідовнішим із цього погляду був анонімний англійський памфлет, що вийшов під назвою Ікс попереджує. Ця брошура розійшла ще малим тиражем, але хто її автор, так і не було з'ясовано. Багато людей вважали, що її написав якийсь високий церковний сановник, адже в англійській мові літера Х уживається як скорочення імені Христа. У першому розділі автор наводив статистичні дані про саламандр, перепрошуючи за можливу неточність цих даних. Так, навіть оцінка загальної кількості всіх саламандр дуже коливається. Чи то їх у сім разів більше, ніж людей, чи то аж у двадцять. Так само непевні наші відомості про те, скільки мають саламандри під водою заводів, нафтових свердловин, плантацій водоростей, вогрових ферм, скільки вони використовують гідроенергії та енергії інших природних джерел. Ми не маємо навіть приблизних даних про те, яка виробнича потужність їхньої промисловості, а найменше відомо нам. Як стоїть справа з озброєнням саламандр? Ми правда знаємо, що в ужитку металів, деталей, машин, вибухових речовин і багатьох хімікалій саламандри залежать від людей. Та з одного боку, всі держави старанно приховують, яку зброю і скільки іншої продукції постачають вони саламандрам. А з другого, навдивовижу мало відомо нам про те, що власне виробляють саламандри в морських глибинах. Із напівфабрикатів і сировини купованої в людей. Певне тільки одне саламандри й не бажають, щоб ми це знали. Останніми роками загинуло втоплено чи задушено стільки водолазів, спущених на дно моря, що цього не можна вже пояснити чистою випадковістю. Це безперечно тривожна ознака як з промислового, так і з воєнного погляду. Звичайно, важко уявити собі провадив ікс у дальших розділах. Що могли б чи хотіли б саламандри відібрати в людей? Вони не можуть жити на суходолі, а ми ніяким чином не можемо перешкодити їм жити по-своєму під водою. Наше і їхнє життєве середовище чітко і навіки розмежовані. Правда, ми жадаємо від них виконання певних робіт, ж годуємо більшість їх і постачаємо їм матеріали й товари, яких вони без нас не мали б зовсім, наприклад, метали. Та коли й не існує практичних підстав для якогось антагонізму між нами і саламандрами, є сказати б метафізичне протистояння, істотам земної поверхні пороти стоять істоти глибинні, істотам денним нічні, світлій і сухій землі темні безодні вод. Тепер межа між землею і водою стала якась ніби різкіша наша земля межує з їхньою водою. Ми б могли довіку чудово жити з ними поряд, і тільки обмінюватися певними послугами й виробами, але важко позбутися гнітючого почуття, що так, мабуть, не вийде. Чому я не можу точно назвати вам причину але це почуття є, це щось ніби передчуття, що колись води самі повстануть проти землі, щоб з'ясувати, хто кого. Признаюся, що цей мій страх трохи ірраціональний», – писав далі Ікс. Але мені дуже полегшило б на серці, якби саламандри висунули якісь вимоги до людства. Тоді з ними принаймні можна було б домовлятись, укладати різні угоди, йти на компроміси, але їхнє мовчання страшне, я боюсь їхньої незрозумілої стриманості. Вони могли б, наприклад, зажадати для себе певних політичних пільг, щиро кажучи, законодавство щодо саламандр в усіх державах більш-менш застаріле і вже не гідне таких цивілізованих. І таких сильних своїм числом істот. Годилось би встановити нові права й обов'язки Саламандр, і то сприятливіші для них. Можна б домовитись про якусь міру автономії для Саламандр, було б справедливо поліпшити умови їхньої праці і повніше винагороджувати її. В багатьох відношеннях можна б поліпшити їхню долю, якби тільки вони цього вимагали. Далі ми могли б піти на деякі поступки перед ними. Як компенсації, зажадавши від них певних зобов'язань, так можна виграти щонайменше кілька років. Одначе саламандри нічого не вимагають, вони тільки підвищують продуктивність своєї праці і збільшують замовлення, і ми нарешті вже повинні спитати себе, до чого те й друге дійде. Колись говорили про жовту, чорну або червону небезпеку, але то були принаймні люди. А щодо людей ми сяк так можемо собі уявити, чого вони хочуть. Та хоч ми й не маємо ще уявлення, від чого власне буде змушено оборонятися людство, треба якось усвідомити бодай одне коли на одному боці стоятимуть саламандри, то на другому стоятиме все людство. Люди проти саламандр. Час уже нарешті сформулювати цю тезу, адже по щирості кажучи, кожна нормальна людина інстинктивно ненавидить саламандр, гидує ними і боїться їх. На все людство впала якась крижана тінь жаху, бо чим іще пояснити те несамовито ласолюбство, ту невситиму жадобу розваг і насолод, ту оргію розбещеності, які опанували наших сучасників, такого занепаду моралі не знали з тих часів, коли над Римською імперією вже нависала варварська навала. Це не тільки наслідки небувалого матеріального добробуту, а й відчайдушне намагання заглушити страх перед розкладом і загибеллю. Швидше останній келих поки не настав кінець. Яка ганьба, яке безумство! Здається, наче Бог у своєму грізному милосерді дає згнити націям і класам, що котяться до згуби. Хочете прочитати вогненне Мене Текел Фарес, написане над вселюдським бенкетом? Подивіться на світляні написи, що цілими ночами сяють на стінах розпусних міст. І з цього погляду, ми люди вже наближаємося до саламандр ми живемо більше вночі, ніж удень. Якби хоч ті саламандри не були такі жахливо пересічні, пригнічено казав Ікс, а вже ж вони більш-менш окультурені, але від того стали ще обмеженіші, бо засвоїли з людської цивілізації тільки те. Що є в ній пересічного, утилітарного, механічного, шаблонного. Вони стоять поруч людства, як учень Вагнер поруч Фауста, навчаються з тих самих книжок, що й Фауст людство, і з цією тільки різницею, що для них цього вистачає, і їх не гризуть ніякі сумніви. Найжахливіше те, що вони розмножили цей перейнятливий, тупуватий і самовдоволений тип цивілізованої посередності в масових масштабах. У мільйонах і мільярдах однакових екземплярів. А втім, ні, я помиляюсь. Найстрашніше те, що вони досягли таких успіхів, вони навчились користуватися машинами і цифрами, і виявилося, цього досить, щоб стати володарями свого світу. Вони знехтували в людській цивілізації все, що в ній є, нецілеспрямованого, пов'язано з грою, фантазією, старовиною, і тим самим викинули з неї все, що в ній є людського. Засвоїли тільки її голу практичну, технічну, утилітарну частину. І ця жалюгідна карикатура на людську цивілізацію буйно процвітає вона споруджує дива техніки, оновлює нашу стару планету і врешті починає гіпнотизувати саме людство. Фауст хоче вчитись у свого учня і слуги таємниць успіху й посередності. Людство лишається або зіткнутися з саламандрами. В небезпечній битві не на життя, а на смерть або неминуче осаламандритись. Щодо мене меланхолійно закінчував Ікс, то я б волів бачити перше. Отже, провадив невідомий автор Ікс, попереджує вас, що є змога скинути з себе те холодне й слизьке кільце, що стискає всіх нас. Ми повинні спекатись саламандр, їх уже забагато, вони озброєні і можуть обернути проти нас бойову силу. Про могутність якої ми не знаємо майже нічого, але навіть їхня чисельність і сила не така небезпечна для нас, як їхня переможна тріумфальна неповноцінність. я не знаю, чого нам треба боятися більше чи їхньої людської цивілізованості, чи їхньої звірячої, холодної, підступної жорстокості, але те й друге в сукупності складає щось настільки жахливе, майже сатанинське. Що годі уявити його. В ім'я культури, в ім'я християнства і людства ми повинні звільнитись від саламандр. І анонімний апостол вигукував Божевільні, перестаньте нарешті годувати саламандр, перестаньте давати їм роботу, відмовтесь від їхніх послуг, Облиште їх, нехай перебираються куди хочуть і там живляться самі, як інші жителі вод. Природа сама вже якось дасть собі раду з їх надлишком, аби тільки люди, людська цивілізація, і людська історія не працювали далі на саламандр. І перестаньте постачати їх зброєю, киньте забезпечувати їх металами та вибуховими речовинами, не посилайте їм більше наших машин і товарів. Тоді ви не будете давати тиграм зуби, а зміям отруту, не будете розпалювати вулкани і розкопувати греблі. Відкриваючи шлях повені, забороніть це постачання в усіх морях, поставте саламандр поза законом, прокляніть їх і відлучіть від нашого світу, скличте Лігу націй проти саламандр. Хай усе людство готується обороняти своє існування зі зброєю в руках, хай з ініціативи Ліги націй, шведського короля або папи Римського збереться Всесвітня конференція всіх цивілізованих держав. І створить всесвітній союз чи принаймні об'єднання всіх християнських націй проти саламандр. Настала вирішальна мить, коли під страхітливим тиском саламандрової загрози і людської відповідальності може вдатися те, для чого було замало світової війни з усіма її незліченими жертвами, утворення Сполучених Штатів світу. Дай Боже, якби це вийшло, тоді б саламандри з'явились у світ недаремно. А були б знаряддям Божим. Цей патетичний памфлет викликав жваві відгуки серед найширшої публіки. Літні дами насамперед погоджувалися з тим, що настав небувалий занепад моральності, натомість у економічних рубриках газет цілком слушно нагадувалося, що торгівлю з саламандрами не можна обмежувати, бо це викликало б значний спад виробництва і тяжку кризу в багатьох галузях промисловості. Та й сільське господарство тепер значною мірою залежить від величезного збуту кукурудзи, картоплі та інших продуктів для годівлі саламандр. І якби їх кількість зменшилася, дуже різко впали б ціни на продовольчому ринку, а це поставило б хліборобів на грані руїни. Що ж до Ліги націй проти саламандр, то всі впливові політичні інстанції твердили, що вона була б зайвою, адже ми вже маємо по першу лігу націй. А по друге, Лондонську конвенцію, в якій приморські держави зобов'язались не постачати своїм саламандрам важкого озброєння. Та й нелегко вимагати такого роззброєння від держави, яка не має певності, чи інша приморська держава не озброює потай своїх саламандр, підвищуючи тим свій військовий потенціал на шкоду сусідам. Так само жодна держава і жодний континент не можуть присилувати своїх саламандр, щоб вони кудись переселилися. Хоч би вже через те, що так вони небажаним чином піднесли б по перше, збут промисловості і сільськогосподарської продукції інших держав чи континентів, а по друге, їхню військову могутність. І таких заперечень, з якими мусила погодитись кожна розумна людина, було наведено багато. І все ж памфлет Ікс остерігає справив на людство неабиякий вплив. Майже в усіх країнах почав ширитись рух проти саламандр, виникали спілки боротьби з саламандрами, клуби антисаламандристів, комітети захисту людства і багато інших організацій такого типу. Делегатів Саламандр у Женеві обсипали лайкою, коли вони йшли на 1213-те засідання комісії для вивчення саламандрового питання. На дощаних огорожах понад морськими узбережжями стали з'являтися погрозливі написи. Як от смерть саламандрам, геть саламандр тощо. Багато саламандр закидали камінням, і жодна з них вже не наважувалась виструмати голову з води вдень. Одначе з їхнього боку не було ніяких виявів протесту чи спроб дати відсіч. Вони були просто невидимі, принаймні вдень. Одначе з їхнього боку не було ніяких виявів протесту чи спроб дати відсіч. Вони були просто невидимі, принаймні вдень. І люди, що зазирали через їхні огорожі, бачили тільки безкрає море, що байдуже шуміло. Ти байки які паскуди. казали люди з ненавистю. Навіть не показуються. І в цій гнітючій тиші загримів так званий Землетрус у Луїзіані. ЗЕМЛЕтрус у Луїзіані. 11 листопада о першій годині ночі в Нью-Орлеані відчули сильний підземний поштовх. У негритянських кварталах завалилось кілька халуп. Люди в паніці вибігали на двір, але поштовх не повторився. Тільки раптом налетів ревучий шквал, що, потрощив шибки, і позривав дахи в негритянських завулочках. Кілька десятків людей загинуло. Потім линула злива з багнюки. Поки орландські пожежники поспішали на допомогу до найдужче поруйнованих районів. Телеграфні апарати вистукували телеграми з Морган Сіті, плакміна, Батон Ружа і Лафєта, Сос. Прийшліть рятувальні загони, нас майже з землетрусом і ураганом. Дамби на Місісіпі ось-ось прорвуться. Пришліть негайно саперів, санітарні машини і всіх чоловіків, здатних працювати. З Форт Лівінгстона надійшов тільки лаконічний запит. Ало, і у вас така сама халепа? Потім одержано телеграму з Лафетєта. Увага, увага! Найтяжчі руйнування в Нью Айбірії. Сполучення між нью Айбірією і Морган Сіті здається перерване. Пошліть туди допомогу. Після цього зателефонували з Морган Сіті. Сполучення з Нью Айбірією немає. Мабуть, пошкоджено шосе і залізницю. Пошліть пароплави і літаки до затоки Вермільйон. Нам уже нічого не потрібно. У нас близько 30 душ загинуло і 100 поранено. Потім надійшла телеграма з Батон Ружа. Нас повідомили, що найгірше Нью Айбірії. Подбайте насамперед про Нью Айбірію. Сюди прийшли тільки людей, але скоріш, бо в нас дамби прорвуться. Робимо, що можемо. Тоді знову по телефону Ало, ало, шрівпорт. На Кодочес Олександрія послали рятувальні поїзди до Нью Айбірії. Ало, ало, Мемфіс, Вінона, Джексон посилають поїзди через Нью Орлан. Автомобілі везуть людей до дамб у Батон Ружі. І знов Ало, ало, говорить Паскагула. У нас кілька загиблих, чи потрібна вам допомога? Тим часом пожежні та санітарні машини і поїзди з допомогою вже їхали на Морган Сіті, Патерсон і Франклін. Після четвертої години ранку надійшло перше точне повідомлення. Залізнична колія між Франкліном і Нью Айбірією за сім кілометрів на захід від Франкліна затоплена. Очевидно, внаслідок землетрусу там виникла глибока розколина, що тягнеться від затоки Вермільйон, і в неї ринуло море. Наскільки пощастило з'ясувати досі, розколена тягнеться від затоки Вермільйон на схід, поблизу Франкліна звертає на північ, перетинає озеро Грент-Лейк, а потім тягнеться далі на північ аж до лінії Плакмін Лафеєт, де закінчується в пересохлому озерці. Відгалуження розколени з'єднує Гренд Лейк із Неполенвільським озером, що лежить далі на захід. Загальна довжина розколени близько 80 кілометрів, ширина від 2 до 11. Очевидно, тут був епіцентр землетрусу. Можна назвати величезним щастям те, що ця розколена обминула всі великі населені пункти. Проте число людських жертв, як видно, значне. У Франкліні випало 60 сантиметрів багнюки – в Патерсоні 45 сантиметрів. Люди з надзатоки Ачафалая, розповідали, що під час поштовху море відступило кілометрів на три, а потім ринуло на берег стіною 30 метрів заввишки. Побоюються, що на узбережжі загинуло багато людей. Зв'язку з Нью-Айбірією так ще й не відновлено. Врешті до Нью-Айбірії дістався заходу на китонський поїзд. Перші повідомлення, послані кружним шляхом через Лафаєт і Батон – були жахливі. Вже за кілька кілометрів до Нью-Айбірії поїзд мусив зупинитись, бо колія була занесена багном. Утікачі розповідали, що кілометрів за два на схід від міста, очевидно, вибухнув грязьовий вулкан, який за одну мить вивергнув силу селенно рідкої холодної багнюки. Коли вірити їм, та багнюка затопила все місто. Добиратись туди в темряві під зливою було неможливо зв'язку з Нью-Айбірією так і ще й не встановили. Водночас надійшло повідомлення з батон Ружа. На місісіпських дамбах уже працює кілька тисяч чоловік. Крапка. Якби хоч дощ ущух, крапка. Треба кайл, лопат, машин, людей. Крапка. Посилаємо допомогу до плакміна вони тюхтії там залишилися. Депеша з Форд Джексона. Пів на другу ранку морська хвиля знесла 30 будинків. Не знаємо, що це таке душ 70 змило в море. Оце щойно полагодив апарат. Пошту теж змило. Ало, телеграфуйте скоріше. Що це за халепа? Телеграфіст. Фред Дальтон, ало, перекажіть міні лакост, що зі мною все гаразд, тільки руку зламав та одежу занесло, але хоч апарат уже працює, окей, Фред. Найстисліше повідомлення надійшло з порт Іца. Є жертви, весь Берівуд знесло в море. Тим часом, було вже близько восьмої години ранку. Вернулись перші літаки, послані на розвідку. Пілоти доповіли, що все узбережжя від Порт Артура, Техас, до Мобіла Алабама, очевидно, затопила вночі гігантська хвиля. Всюди було видно розвалені чи пошкоджені будинки. Південно-східна частина Луїзіани від шосе Лейк Чарльз Олександрія натчес і південна частина штату Місісіпі аж до лінії Джексон Геттісберг-Паскагула. Занесена багном. Від затоки Вермільйон у суходіл врізається нова морська затока, що тягнеться майже до плакміна довгим фіордом від 3 до 10 кілометрів завширшки. Нью-Ейбірія, здається, сильно поруйнована, але там видно багато людей, які відігрібають багнюку, що затопила будинки й дороги. Приземлитись було неможливо. Найбільше людських жертв, очевидно, на морському узбережжі. Навпроти поінтофера потопає пароплав, здається, мексиканський. Поблизу Шанделурських островів море всіяне уламками, дощ у всій окрузі вщухає, видимість добра. Перші екстрені випуски нью-орлеанських газет вийшли вже після четвертої години ранку. Пізніше з'являлись нові й нові випуски з новими й новими подробицями. А на восьму годину в газетах вже з'явились фотографії потерпілого від катастрофи району. І карта нової затоки. О пів на дев'яту вже друкувалось інтерв'ю з видатним сейсмологом із Мемфільського університету, доктором Вілбером Браунелом, про причини землетрусу в Луїзіані. Остаточних висновків зробити ще не можна, сказав знаменитий учений. Але, як видно, цей землетрус не має нічого спільного з іще досить інтенсивною вулканічною активністю в горах. Центральної Мексики, що лежать якраз навпроти потерпілого району. Можна гадати, що нинішній землетрус має скоріш тектонічне походження, тобто він викликаний тиском гірських мас, з одного боку скелястих гір і сієра Мадре, а з другого апалацького нагір'я, на величезну западину мексиканської затоки, продовженням якої є широка назовина в нижній течії річки Месісіпі. Розколена, що починається в затоці Вермільйон. Це тільки новий і порівняно невеликий розлам, дрібний епізод у тому опусканні земної кори, внаслідок якого утворилась мексиканська затока та Карібське море зразком великих і малих Антільських островів, цим залишком колишнього суцільного гірського пасма. Нема сумніву, що опускання земної кори в Центральній Америці триватиме, і слід чекати нових поштовків, зламів та розколин. Не можна виключити й того, що вермільйонська розколина. Це тільки увертюра до активного тектонічного процесу, центр якого лежить у Мексиканській затоці. В такому випадку ми можемо бути свідками грандіозних геологічних катастроф, внаслідок яких майже п'ята частина території Сполучених Штатів стане морським дном. Натомість, коли це передбачення справдиться, можна з певною ймовірністю чекати, що почне підійматись морське дно в районі Антільських островів або ще далі на схід. У місцях, де за стародавнім міфом лежала Атлантида. Зате провадив заспокійливо вчений: нема поважних підстав боятися, що в потерпілих місцевостях почнеться вулканічна активність, гадані кратери, що вивергають грязюку, це тільки вибухи болотних газів у вермільйонській розколенні. Нема нічого дивного в тому, що в річкових наносах Місісіпі утворились величезні підземні газові пухарі. Які від контакту з повітрям вибухнули, піднявши вгору сотні тисяч тонн води й багна. А втім, для остаточного з'ясування катастрофи, повторив доктор Браунел, потрібні нові дані. Поки міркування Браунела про геологічні катастрофи збігали з газетних ротаційних машин, губернатор штату Луїзіана одержав із Форд Джексона таку телеграму: Шкодуємо за людськими жертвами. Крапка. Ми намагались обминути ваші міста. Однак не врахували відпливу і припливу морської води під час вибуху. Крапка. Ми нарахували 346 загиблих по всьому узбережжі. Крапка. Висловлюємо співчуття. Крапка. Верховний саламандр. Крапка. Алло, Алло біля апарата Фред Дальтон, поштова контора Форд Джексон. Щойно звідси пішли три саламандри. Вони прийшли на пошту 10 хвилин тому, подали телеграму, наставили на мене пістолети, але вже пішли паскудні потвори. Заплатили й побігли до води. За ними гнався тільки лікарів собака. Хто їм дозволив ходити по місту? Більш нічого нового. Перекажіть мені лакост, що я її цілую, телеграфіст Фред Дальтон. Губернатор штату Луїзіана довго крутив головою над цією телеграмою. Видно, жартун цей Фред Дальтон, вирішив він нарешті. До газет цього краще не давати. Верховний Саламандр ставить вимоги. Через три дні після землетрусу в Луїзіані світ дізнався про нову геологічну катастрофу. Цього разу в Китаї. Могутній підземний поштовх із громовим гуркутом розірвав узбережжя в провінції Цянцу на північ від Нанкіна, посередині між гирлом Янсци і старим річищем Хуанхе. В розколену ринуло море і з'єдналося з великими озерами Бан'юном і Хунцю між містами Хуанганом і Фуджаном. Як повідомляли, внаслідок землетрусу Янсци під Нанкіном покинула своє річище і потекла в напрямку озера Тай і далі до Ханчжоу. Числа людських жертв поки що не можна було визначити навіть приблизно сотні тисяч людей утікали до північних і південних провінцій. Японський військовий флот одержав наказ пливти до потерпілого узбережжя. Хоча землетрус у Цянсу своїми масштабами далеко перевершив Луїзіанський, на нього не звернули такої уваги, бо світ уже звик до катастрофу Китаї, а крім того, там мільйон другий людських життів не багато важить. До того ж, із наукового погляду було ясно, що йдеться про чисто тектонічний землетрус. Пов'язаний з глибоководним жолобом біля островів Рюкю і Філіппінів. та через три дні європейські сейсмографи зареєстрували нові підземні поштовхи, епіцентр яких був десь поблизу островів Зеленого мису. З детальніших повідомлень довідалися, що сильний землетрус стався на узбережжі Сенегамбії, на південь від Сен-Луї. Між містами Лампул і Мборо виникла глибока западина, зразу затоплена морем. Вона тягнеться в напрямі Меріна Гена аж до ваді Дімар. Очевидці розповідали, що з землі зі страхітливим гуркутом злетів угору стовп вогню й пари, розкидавши далеко довкруг пісок і каміння, а потім заревло море, що ринуло в утворену розпадину. Людські жертви були нечисленні. Цей третій землетрус уже викликав щось схоже на паніку. Може, знову прокидається вулканічна активність землі, запитували ранкові газети. Земна кора починає репатись, кричали вечірні випуски. Фахівці висловили припущення, що так звана Сенегамбійська розпадина виникла просто внаслідок вибуху вулканічної жили, що тягнеться від вулкана піко на острові Фого, одному з островів зеленого мису. Цей вулкан діяв ще в 1847 році, а відтоді вважався погаслим. Західноафриканський землетрус таким чином не має нічого спільного з сейсмічними явищами в Луїзіані та Цяньзу, що мали явно тектонічний характер. Але широкій публіці видно було однаково, чи земля репається з тектонічних причин, чи з вулканічних. Хай там воно як. А того дня всі церкви були переповнені юрбами молільників. У деяких країнах довелось і на ніч не зачиняти церков. 20 листопада, близько першої години ранку, радіоаматори майже по всій Європі виловили своїми приймачами якісь сильні імпульси так, ніби працювала нова, надзвичайно потужна радіостанція. Передача відбувалася на хвилі 203 метри. Спершу почулося щось, наче шум машин чи морського прибою, а тоді серед цього протяглого, нескінченного шуму залунав страшний, рипучий голос. Усі описували його однаково глухий, схожий на квакання, ніби штучний, а до того ж дуже підсилений мегафоном. І ось цей жаб'ячий голос сердито прокричав: «Алло! Алло! Алло! Чеф Ландер Спікінг! Hello, Chef Salamander Speaking. Stop all broadcasting, you men. Stop all broadcasting. Hello, Chef Salamander speaking. Потім інший теж дивно глухий голос запитав Ready, ready. Далі почувся тріск, ніби від перемикання, і знову же третій, неприродно здушений голос загукав Attention, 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 hello now. І тоді в нічній тиші заговорив хрипкий, утомлений і все ж владний голос: Алло, люди! Говорить Луїзіана, говорить Цянсу, говорить Сенегамбія, шкодуємо за людськими жертвами, не хочемо завдавати вам зайвої шкоди. Ми тільки хочемо, щоб ви звільнили морські береги в тих місцях. Які ми вкажемо вам заздалегідь. Послухавшись нас, ви уникнете зайвих нещасть. Надалі ми сповіщатимемо вас щонайменше за два тижні наперед, де саме збираємося розширювати наше море? Досі ми робили тільки технічні випробування. Ваші вибухові речовини справдили наші сподівання. Дякуємо вам. Ало, люди, поводьтеся спокійно, ми не маємо ніяких ворожих намірів щодо вас. Нам тільки треба більше води, більше берегів, більше мілин для життя. Нас занадто багато. Нам уже не вистачає місця на ваших узбережжях. Тому нам доводиться руйнувати ваші континенти. Ми наробимо з них островів та заток. Таким чином, довжина всіх узбереж збільшиться в п'ять разів. Ми насипатимемо нові мілини, ми не можемо жити там, де глибоко. Ваші континенти потрібні нам як матеріал, щоб засипати морські глибини. Ми нічого не маємо проти вас, але нас занадто багато. Ви можете поки що переселятись у центральні частини континентів, можете перебратися в гори, гори ми руйнуватимемо аж на сам кінець. Ви нас хотіли, ви розселили нас по всьому світу. Ось і маєте нас. Ми хочемо домовитися з вами по-доброму. Ви нам постачатимете стальна, сверла та кайла, постачатимете вибухівку. Постачатимете нам торпеди, будете працювати для нас. Без вас ми б не змогли розламати старі континенти. Ало, люди! Верховний Саламандр від імені всіх саламандр світу пропонує вам співробітництво. Ви разом з нами працюватимете над руйнуванням вашого світу. Дякуємо вам! Утомлений, хрипкий голос замовк, і далі вже чути було тільки протяглий шум машин чи хвиль. Ало, ало, люди! пролунав знову репочий голос. Передаємо для вас легку музику в вашому грамофонному записі. Слухайте марш тритонів із кінофільму Посейдон. Газети, звичайно, оголосили цю нічну передачу грубим і незграбним жартом якоїсь нелегальної радіостанції. Одначе наступної ночі мільйони людей дожидали біля своїх радіоприймачів, чи не заговорить знову той страшний, настирливий репучий голос. Він заговорив рівно о першій годині під супровід розлогого, схожого на плескіт хвиль шуму. Good evening, you men! — бадьоро заквакав голос. Спочатку ми передамо танець саламандр із вашої оперети галатея в грамофонному записі. Коли затихла гучна непристойна музика, знову почулось те саме жахливе, іначе радісне репіння. Ало, люди, щойно в Атлантичному океані потоплено торпедою англійську канонерку Еребус, що хотіла знищити нашу радіостанцію. Весь екіпаж загинув. Ало, ми звертаємось до британського уряду. Пароплав Амен Хотеп із порт Саїда відмовився вивантажувати в нашому порту макалаху замовлену нами вибухівку. Капітан заявив, що одержав наказ припинити дальше доставляння вибухових речовин. Пароплав потоплено. Радимо британському урядові скасувати цей наказ по радіо до 12-ї години завтрашнього дня, бо інакше будуть потоплені пароплави Вінніпех, Манітоба, Онтаріо і Квебек. Що пливуть із зерном з Канади до Ліверпуля. Ало, звертаємось до французького уряду. Відкличте назад крейсери, послані до Сенегамбії. Нам треба ще розширити там новоутворену затоку. Верховний Саламандр наказав сповістити обидва уряди про його непохитну волю, зв'язати з ними як на приязніші взаємини. Закінчуємо інформацію. Зараз передамо в грамофонному записі вашу пісеньку Саламандрія. Еротичний вальс! Другого дня пополудні на південний захід від мису Мізен були потоплені пароплави Вінніпег, Вінніпех, Манітоба, Онтаріо і Квебек. По світу прокотилася хвиля панічного жаху. Ввечері британське радіо оголосило, що уряд його величності заборонив постачати саламандрам будь яке продовольство, хімічні продукти, інструменти й метали. Вночі о першій годині в ефірі знову зарипів сердитий голос. «Хало! Хало! хало, Хало! Чеф Халло, чефсаламандрис гоїнг ту спік. А потім пролунав той другий голос, утомлений, хрипкий і розгніваний. Алло, люди, алло, люди, алло, люди. Ви гадаєте, ми дамо вимороти себе голодом? Оближте свої дурощі. Все, що ви робите, обернеться проти вас. Від імені всіх саламандр світу звертаюсь до Великобританії. З цієї хвилини ми оголошуємо повну блокаду Британських островів за винятком вільної Ірландської держави. Я закриваю Ла-Манш, закриваю Суецький канал. Закриваю Гібралтарську протоку для всіх суден. Усі британські порти заблоковані, всі британські пароплави в усіх морях будуть торпедовані. Алло, викликаю Німеччину. Збільшую замовлення на вибухові речовини в 10 разів. Представляйте, замовлення негайно до нашого головного складу Скагерраку. Алло, викликаю Францію. Спішно приставте замовлені вам торпеди у підводні форти С3 БФФ і Захід 5. Алло, люди! Попереджую вас! Якщо обмежите постачання нас продовольством, я братиму його сам з ваших суден. Ще раз попереджую вас! Утомлений голос стих до хрипкого, майже нерозбірливого шепоту. Алло! Викликаю Італію. Підготуйтесь до евакуації районів Венеції, падуї, Удіне. Попереджую вас в останні люди, досить із нас, ваших дурощів. Настала довга пауза, тільки чути було шум темного холодного моря. А тоді знову залунав бадьорий жаб'ячий голос. А тепер слухайте у вашому грамофонному записі модну новинку легкої музики Тритон Трот. Далі буде. До зустрічі на каналі Світ Казок.